Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про береговий ракетний комплекс «Нептун» та його коротку історію. Повна назва РК-360МЦ «Нептун» – це український береговий мобільний ракетний комплекс протикорабельними ракетами Р-360 «Нептун», призначений для ураження бойових кораблів класів крейсер, есмінець, фрегат, корвет, а також десантних, танкодесантних кораблів і транспортів, які діють як самостійно, так і в складі груп. Тип – береговий комплекс. Країна походження – Україна. На озброєнні з 2020 року. Розроблено у 2018 році конструкторським бюро «Луч». Вага боєголовки – 150 кг. Головне озброєння – протикорабельна крилата ракета Р-360 «Нептун». Операційна дальність – 1000 км. Максимальна глибина – від 7 до 300 км. Пускові платформи – дослідний зразок розроблено на базі КРАС-7634НЄ. Серійне виробництво розроблено на базі ТАРТА-815І7. До складу комплексу входять командний пункт РКП-360, пускова установка УСПУ-360 з транспортно-пусковими контейнерами ТПК-360, транспортно-заряджальна машина ТЗМ-360, транспортна машина ТМ-360. Здобув всесвітню славу 13 квітня 2022 року, коли з нього було знищено російський ракетний крейсер «Москва», флагман Чорноморського флоту. Нову протикорабельну ракету на КБ «Луч» почали розробляти ще у 2010 році з ініціативи генерального конструктора, генерального директора ДККБ «Луч» Олега Користильова. Тоді такі проекти вважалися недоречними, особливо за відсутності коштів на оборонні потреби, які не вважалися пріоритетними. У 2013 році пройшли перші так звані броскові випробування макету ракети на полігоні під Черніговом. У 2015 році про нову зброю було сказано вголос, хоча вигляд ракети був таємничений. Саме з цього часу робота над проектом пришвидшилась, хоча без проблем та пауз знову не обійшлось. За словами Коростельова, розробка всього комплексу «Нептун», включно з крилатою ракетою та всіма машинами, коштувала Україні близько 40 мільйонів доларів США. Саме стільки було потрібно ДККБ «Луч» до доведення комплексу берегової оборони до державних випробувань, які успішно завершились прийняттям на озброєння у серпні 2020 року. У лютому 2019 року на виставці IDEX-2019 вперше широкому загалу було представлено макет наземного комплексу «Нептун». 5 квітня 2019 року на полігоні в Одеській області пройшли випробування комплексу РК-360МЦ «Нептун». За словами тодішнього президента України Петра Порошенка, який був присутнім під час випробувань, комплекс мав бути прийнятий на озброєння у надзвичайно короткий термін. Причому не тільки військово-морськими силами України, а й сухопутними військами ЗСУ. 27 травня 2019 року відбулися чергові вогневі випробування оновленої ракети Р-360 «Нептун». 31 березня та 2 квітня 2020 року в ході одного з етапів заводських випробувань ракета Р-360 комплексу «Нептун» уразила морську мішень на заданій дальності. Із 26 по 30 травня 2020 року на полігоні «Алібей» відбулися чергові випробування. Особливості цьому етапу випробувань стало те, що бойові пуски ракет здійснювали по двох морських цілях практично водночас. З пускової установки залпом вийшли дві ракети з інтервалом 2 секунди одна після одної. 23 серпня 2020 року комплекс РК-360МЦ «Нептун» прийнято на озброєння ЗСУ. У вересні 2020 року під час практичної фази стратегічних командно-штабних навчань об'єднані зусилля 2020 вперше брав участь підрозділ озброєний комплексом РК-360МЦ «Нептун». Було відпрацьовано знищення корабля противника. Особовий склад висунувся на визначену позицію, провів необхідні дії для розгортання пускової установки комплексу, отримав наказ на ураження та після імітування пуску знявся з позиції. 20 жовтня 2020 року Міністерство оборони України повідомило, що було ухвалене рішення перерозподілу коштів державного оборонного замовлення цього року для придбання берегового комплексу «Нептун». У травні 2021 року Міністерство оборони України повідомило, що дослідні зразки шасі КРАС-7634НЄ, на яких було розміщено перші елементи прокорабельного комплексу «Нептун», на випробуваннях показали негативні результати та низьку надійність, про що було складено акт попередніх випробувань від Міноборони та ДК «Укроборонпром». Спільне рішення Міноборони та ДП «ККБ «Луч» як головного розробника комплексу полягало в заміні шасі на шасі компанії «Тарта». Одна з причин – незадовільний фінансово-економічний стан ПрАТ «Автокрас», яке було неспроможне забезпечити доопрацювання шасі та виробництво його в необхідній кількості і у визначений термін.
Станом на початок 2022 року тривали ходові випробування першої серійної пускової установки протикорабельних ракет. Під час цих тестів перевірялася робота гідравліки установки та її систем у зимових польових умовах. За словами командувача ВМС ЗС України Олексія Неїжпапи, перший дивізіон берегових протикорабельних комплексів «Нептун» буде передано флоту до квітня 2022 року. У другій половині січня 2022 року КБ «Луч» повідомило про початок виробництва другого серійного дивізіону берегових протикорабельних комплексів «Нептун».